Цій усміхненій блакитноокій дівчинці 9-й місяць, і її досі не бачив ніхто з кревних родичів, окрім матері. Бо звістці про вагітність Олени не зраділи ні біологічний батько, ні вся її родина, яка наполягала позбутися дитяти. Родичі були проти моєї дитини, але я вирішила її врятувати, то мусила шукати вихід. Коли жінка приїхала сюди, в Дім захисту життя, довго не могла отямитися від образа, весь час плакала, кажуть сестри Черниці Марцеліна і Марія. Саме вони замінюють таким дівчатам матерів, готують і проводжають на пологи, не сплять ночами, коли в немовлят ріжеться перший зубчик, та радіють першим самостійним крокам врятованих дітей. Це і наше духовне материнство. Ми монахині, але це не означає, що ми не маємо материнського покликання. Тому що ми не маємо своїх сімей, своїх дітей, ми можемо бути більше відкритими на них. Ми для кожної з них стараємося бути матерією, сестрою. І мені здається, що це є основне, це серце матері. Упорядниця в Домі захисту життя сестра Марцеліна. За 7 років її місіонерства у соціально-духовному прихистку народилося 69 дітей. І саме в цей час ще одна жінка перебуває в пологовому будинку, тож черниці чекають на народження 70-го немовляти. І тільки їм відомо, скільки терпіння і любові треба було, щоб переконати доведених до віччя жінок зважитися на материнство. Взагалі то треба багато часу для кожної, і ще для дитини, бо це мами приходять такі, що їх треба теж вчити, допіро і дітей вчити, і всіх. У закладі діють свої правила, однакові для всіх. Жінок вчать всього, що має знати та вміти матір, у тому числі і любити свою, ще навіть ненароджену дитину. До нас прибувають дівчата, які не виховувалися в сім'ях, часто на вулиці, часто в дитячих будинках. Та тут раді всім жінкам і за всіх черниці моляться, як і місцевий священик отець Роман, який із проповідями і молитвами відвідує навіть лікарняні відділення, де жінки готуються переривати вагітність. І, каже, деякі навіть там змінювали своє рішення. Кожного дня хтось молиться за ненароджену дитину і батьків з такою вірою, що ця дитина, хоча була б в небезпеці смерті, вона зможе щасливо народитися. В такий спосіб ні одну дитину врятували. А наостанок погляньте, як виглядають ніжки дитини в животі матері в віці 10 тижнів, та як виглядає вона сама. Можливо, це змінить рішення тих 4 із 10 українок, котрі вирішують позбутися своїх немовлят. Світлана Поробок, Андрій Лазарук із села Писарівка Волочиського району для інформаційного випуску «В день захисту дітей».